бо бачите, це ми в кухні і в хаті понаходили осколки. Анастасія згадує, як 9 травня 2022 року було кілька прильотів на територію її домогосподарства, внаслідок чого зруйновані будинок, літня кухня і хлів. Після цього жінка з чоловіком і дітьми виїхали до Хмельницького. Ми виїхали 10 травня і вернулися ми назад сюди в село в декабрі місяці, 19 декабря, що ми вже вернулися. Временно жили в свекрухі, ну так як і є тут, що потеплішало, і ми вернулися сюди в гаражі. Нас оборудували гараж і проживаємо поки з дітьми тут. Каже, хоча й облаштували необхідними меблями гараж та частково звикли до нових умов, прагнуть відбудувати оселю. В Новоселівці станом на квітень 2023 року проживає 205 людей. До початку повномасштабної війни їх було орієнтовно 600. Зафіксовано пошкодження в приблизно 90 домогосподарств. Із них майже зруйновані це 20 домогосподарств. Люди, не дивлячись на це, займаються відновленням. Їм 2 неділі тому був доставлений шифер. Постраждав і будинок Галини. Жінка показує, який вигляд він мав одразу після обстрілів. Законсервувати його допомогли волонтери Добробату. Але, каже, найбільше горе – загибель сина в червні 2022-го через влучання російського снаряду. 4 людей тут загинуло. Невістка в цей момент пішла в хату варила борщ. І так вона чудом вона сталася жива. Жінка говорить, хоче перепоховати сина в Новоселівці. Поховали в Погорєлівці, тому що тут сильно стріляли. Тут не пускали на кладбище, нас і зараз не пускають на кладбище, тому що ще не розмініровано. Постраждала й соціальна інфраструктура, говорить начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. З закладу шкільної освіти з села Новоселіка від прямого влучання снаряду ворожого повністю зруйновано і повністю все, що було там, згоріло. Новоселівська філія Первомайської опорної школи, слава Богу, не зазнала прямих влучань, однак від прильотів поруч, від вибухової хвилі були пошкоджені вікна, були пошкоджені двері, був пошкоджений дах. На порядку денному проведення обстеження приміщень та виготовлення проєктно-кошторисної документації, розповідає очільник громади. Що стосується пункту здоров'я села Новоселівка, то він також від прильотів був пошкоджений. Там дуже складне питання – це кадрове, але зараз також ми вирішуємо це питання і знаходимо спеціалістів, медичну сестру, яка б могла б там хоча б тричі на тиждень виїжджати в село Новоселів. Максим Коровай говорить, в селі працює магазин, відновлені електро-, газо- та водопостачання. Людям надається продовольча та матеріальна гумдопомога. Транспортного сполучення з Миколаєвом немає. Але ведуться перемовини з благодійною організацією 10 квітня щодо можливості запуску внутрішньогромадського транспорту. Назарій Рубаняк, Суспільне новини, Миколаївщина.